одній з мукачівських гімназій на святкуванні останнього дзвоника відбулася благодійна акція в підтримку ЗСУ. Написані дітьми картини та розписані шопери виставили на продаж прямо на подвір'ї школи, де їх могли придбати батьки після лінійки. Хоча святкувати останній дзвінок у гімназії не хотіли через сумні події Україні, але діти своїм бажанням допомогти підштовхнули керівництво школи організувати захід. Виникла ідея, вона не так давно, просто ми не хотіли взагалі святкувати останній дзвінок в цих умовах, тому що це дійсно не свято, але підштовхнули нас до цього діти, тому що вони дуже гарно малюють, вони люблять малювати символіку, перемогу, Україна після війни, тому ця акція була зроблена руками дітей. На урочистій частині свята виступали не тільки адміністрація школи, а й гімназисти. Світанок батькам подарували учні першого класу. Після завершення офіційної частини усі роботи швидко розкупили. За декілька хвилин стелажі з картинами та шопорами були пусті, а задоволені батьки тримали по декілька малюнків у руках. Це картина моєго сина, звати його Діма. Він намалював цю картину і, звичайно, це свято дітей і хочеться підтримати, і обов'язково мусимо це підтримати. Ну, а тим більше, що гроші підуть на допомогу Збройних сил України, це тим паче. І буде вдома ще одна гарна картина. Це картина моєї дитини, вона намалювала флаг, прапор України. Ось ми в такі нелегкі часи також маємо підтримувати і кожен зі свого боку, як дорослі, так і дітки, тому що це є дуже важливо. Ось дитина малювала це з великим серцем, з великою любов'ю до того, щоб був мир на всій планеті, безпосередньо на Україні. Ось тому на це і спрямований був аукціон для того, щоб хоч якось змогла частинка цієї гімназії поїхати туди, коли це потрібно. До благодійної акції також долучилися волонтери, які придбали три картини, одну з яких планують подарувати 128-й окремій гірсько-штурмовій закарпатській бригаді. Хочу представити вам картини, які ми придбали волонтери Закарпаття, також долучилися коштами. Одна з цих картин піде в Організацію Об'єднаних Націй, яку я теж маю честь представляти, інша в Організацію Волонтери Закарпаття і в 128-му бригаду. Тобто це надзвичайно дорогі нам картини, адже це малювали дітки, випускники цієї школи. Усі кошти з продажу збирали у спеціальну скриньку. Як тільки останні полотна були розкуплені, волонтери оголосили суму, яку вдалося зібрати. Сьогоднішній благодійний збір на підтримку Збройних сил України. Завдяки вашим пожертвам, завдяки тому, що ви придбали власноруч намальовані картини ваших діток, нашого майбутнього, благодійна скринька поповнилася на підтримку наших мужніх воїнів. Сума 13 600 гривнями і 50 євро. Слава Україні! Поставлена мета заходу була виконана на всі 100. Вдалося зібрати велику суму коштів, яка буде передана на ЗСУ і подарувати дітям радість свята.